Вони точно знають, як перетворити вашу квартиру чи будинок в оселю мрії, не витрачаючи при цьому зайвого часу та грошей. Будівельна компанія «МВБУД» успішно працює на ринку уже понад 6 років. Своїм клієнтам пропонують широкий спектр робіт. Від розробки архітектурного проєкту, дизайнерського рішення до завершення об'єкта під ключ. При потребі допомагають із підбором матеріалів, а також надають клінінгові послуги. Ми починаємо від сантехнічних робіт, електромонтажних робіт, потім йде етап заливки напівсухої стяжки. Після того напівсуха стяжка висихає, ми продовжуємо ремонт весь внутрішній під ключ повністю. Тобто наша головна перевага і ціль, щоб наш кожен клієнт, замовник був задоволений, наш замовник немає головної болі з пошуком різних підрядників, хто йому має змонтувати плитку, хто має монтувати натяжну стелю. Тобто ці всі зобов'язання ми беремо на себе. Комерційні приміщення, квартири та приватні будинки – на кожному об'єкті працює злагоджена команда фахівців. Та перед тим, як розпочати роботи, із замовником проводять безкоштовну консультацію. Переконують, головне у цій справі – відчути клієнта і забезпечити максимально комфортний супровід. Цінова політика у компанії стала, адже кінцеву вартість кожного проєкту на 99% прораховують заздалегідь. Це дуже важливо для людини, тому що людина розраховує зазвичай собі на одну суму, а в кінці чомусь виходить сума на 20, 30, 40% більше. Тобто ми закладаємо там 10-15%, це максимум, тобто похибки, яка може виникнути при ремонті. Будь-який ремонт, наголошують у компанії, справа відповідальна, тож радять підходити до неї максимально виважено. І щоб згодом не довелось розчаровуватись, обрати справжніх професіоналів, які гарантовано доведуть усі роботи до повного завершення. Якщо люди думають, що, наприклад, Іван і Петро прийде, зробить одне, Тарас і Володя зробить друге, а Степан з Мирославом зробить третє, це неправильна думка, тому що в процесі виникнуть маса проблем, маса питань. І якщо люди думають деякі, що вони в цьому зекономлять, вони в цьому не зекономлять. Тому треба до цього розумно підходити і бажано, щоб це була одна людина, одна компанія, яка почала і яка закінчила. Команда фахівців здійснює не лише внутрішні, але й зовнішні роботи, а ще укладання бруківки і навіть будівництво житлових та нежитлових будівель. Компанія «МВБУД» – втілюємо вашу мрію під ключ.